Вітаю, друзі! Сьогодні у нас шоста серія вебінарів про пошук роботи в сучасних умовах. І на сьогоднішній темі ми обрали саме IT-сферу, як обрати свій напрямок. І насправді я сьогодні не одна. До нас доєдналася запрошена гостя Вікторія Наливайко з База IT. Можливо, Вікторія, трішечки розкажеш про себе. Так, дякую за представлення. Дуже рада сьогодні присутньою бути на цьому вебінарі. Мене звати Віка. Я дійсно SEO і кофаундер платформи База IT. Це IT-рекрутинг-платформа, яка допомагає продакт-направленим кандидатам знаходити продуктові команди і створювати разом класні продукти в Україні для того, щоб потім виходити на міжнародний рівень, міжнародний ринок. А також я лектор і викладач в різних освітніх проєктах, тобто я допомагаю ще й талантам, не лише бізнесам будувати свої продукти за допомогою створення класних продуктових команд, а й допомагаю талантам реалізовувати свій кар'єрний потенціал і рости, і розвиватися в IT-напрямку, враховуючи свої сильні сторони і враховуючи динаміку розвитку ринку, враховуючи найбільш цікаві спеціалізації, які в Україні зараз популярні. Тому рада буду поділитися всім, що знаю. Власне, чому ми обрали таку тему? Багато хто з моїх клієнтів, безпосередньо ветеранів, а також їхніх близьких, які звертаються по послугу пошуку роботи, вони в якійсь своїй мірі також проходять певний етап перекваліфікації і являються, можливо, певними свідчерами. Тому насправді ми знаємо точно, що цей ринок різношерстий і в принципі, можуть брати кандидатів без попереднього досвіду і без попередньої умовно вищої освіти або саме з такої спеціалізації, що можливо там пройти курси додаткові і більше якби набувати практику. Загалом про ринок праці насправді. Що ти можеш саме прокомунікувати про повоєнний ринок праці саме в сфері IT? Тому що я насправді, коли досліджувала це питання, були не надто такі втішні прогнози. Мається на увазі, що ринок саме праці в сфері IT, він більше переважає. Як стає ринком роботодавця, тобто що кандидатів, відгуків кандидатів набагато більше, аніж умовно тих пропозицій, які можна надати працівнику. Власне, і на цьому слайді так і зображений саме різниця в відгуках кандидатів і, власне, тих різновидах робіт, які може надати кожен роботодавець саме в сфері IT. Так є, дійсно, ти знайшла вірну інформацію і правильно зараз проговорила ринок зараз саме компаній. Тобто кандидату потрібно більше відправляти своє резюме, більш глибше приділяти увагу аналізу ринку, приділяти увагу саме стратегії пошуку роботи, не обмежуватись одним каналом пошуку роботи, тобто не повинні ми розмістити резюме на джоб-порталах, наприклад, там на Workio, на роботі, на Доу, на Джині, і сидіти, чекати, допоки з ним зв'яжуться. Ми повинні підключати ще інші різні канали комунікації, де можуть бути присутніми рекрутери, де можуть виставлятись вакансії. А це зараз буде відбуватися в цьому році та на наступний рік, і прогнозовано десь з наступної осені після нашої перемоги. Я сподіваюся, що це буде, звичайно, весною, але якомога швидше було б файно. Але десь осінню вже будемо відновлюватись, і буде набагато більших вакансій і пропозицій для кандидатів. Але тут потрібно також дивитись на те, що і кандидатів збільшується на ринку. Прогнозують, що у 2024 році буде 450 тисяч спеціалістів. Я думаю, що навпаки буде навіть більше, десь до півмільйона, тому що навіть протягом війни близько 80 тисяч свідчерів прийшли в IT, тобто тих людей, які змінюють свою спеціалізацію і здобувають IT-спеціалізацію. Тобто це дуже-дуже-дуже ще більше розмивається ринок кандидатів і важче стає себе презентувати. Але ніхто не сказав, що це неможливо. Окей.
Загалом також знайшла інформацію про те, що насправді ситуація трішки краще для тих кандидатів, які мають вже досить великий досвід в сфері IT, тобто для кандидатів, які з п'ятирічним досвідом, тобто що повоєнний під час військового стану ще є можливість знайти власне роботу саме на високих позиціях. Там три дні, можливо, такі якісь позиції сіньор-розробників, які, власне, для людей, які мають попередній досвід і можуть працювати, власне, в цій сфері. Окей. Так, як ти вже сказала, що потрібно для ефективного пошуку роботи в ІТ, це використовувати чим більше ресурсу саме в процесі пошуку роботи, і насправді опрацювання великої кількості вакансій, а також ресурсів з пошуку роботи. Ми, коли працюємо з клієнтами, ми постійно радимо не використовувати тільки два стандартних ресурси WorkUA або RobotUA, тобто використовувати якомога більше ресурсів, зокрема і телеграм-канали, і насправді адаптовувати резюме під кожну вакансію, тобто заявляти всім про те, що ви знаходитеся в пошуку роботи, чи це може бути через LinkedIn або Facebook, спільноти з пошуку роботи, саме якісь вузькоспеціалізовані. Власне, і постійно запрошувати фідбек від зворотній зв'язок від рекрутерів, якщо навіть співбесіда прийшла не надто успішно, або ви розумієте, що вас не взяли, власне, варто залишатися з рекрутерами на зв'язку і підтримувати цей зв'язок, тому що в будь-якому разі ви можете опинитися або в кадровому резерві, або ж до вас можуть звернутися з часом. Та, можливо, ти маєш якісь коментарі? Угу. Так, насправді тут я б додала, що дуже важливо, потрібно ще ставку ставити на LinkedIn, тобто не забувати. Це соціальна мережа, яка відома на весь світ, і це перший інструмент, за допомогою якого рекрутери шукають кандидатів в команду. І джуніорів так само, тому що там можна по ключовим словам знайти людину, спеціаліста. Це працює як Google, просто ти по запиту знаходиш те, кого тобі потрібно. І однозначно, в першу чергу, навіть якщо ви ще не приступили до пошуку роботи, потрібно створювати LinkedIn-профайли і там уже презентувати свої навички і те, що ви десь навчаєтесь в рамках IT-курсів в IT-нетворк. Тому що це допоможе з часом з такими холодними заявками. Тобто ви можете не шукати активну роботу, а вам можуть вже починати пропонувати пропозиції по співпраці. Тому тут ще дуже важливим є кроком це створення LinkedIn. З приводу нетворкінга, не просто говорити про те, що ви шукаєте роботу, я би ще додала користуватись різними телеграм-каналами, Facebook-групами, там моніторити і дійсно розкладати, як кажуть, яйця в різні корзини, створювати профілі, де тільки можна. Work, робота, база IT, Dow, Gini, відгукуватись на вакансії і теж покращувати свій профайл, як тільки ви здобули якусь новий проєкт, новий кейс, додали це в профайл, написали. Як тільки закінчили якесь навчання, додали в профайл, написали це в своїх соціальних мережах. Тобто не робити так, що ваш профайл і портфоліо виглядає там сталим протягом півроку. Якщо ви здобуваєте щось нове, постійно додавати, постійно доводити до максимуму краси і наповненості у вашому портфоліо. Та цілковито згодна з тобою, власне. Тут навіть не тільки про сферу IT, але, мабуть, про і інші сфери, коли людина перекваліфіковується. Тому що потрібно пройти саме ті етапи, коли ти шукаєш роботодавця, а не роботодавець шукає себе. І я думаю, з часом, коли людина вже стає професіоналом в своїй справі, розвивається, тоді на неї звертають увагу роботодавці, і тоді вже можна говорити про якісь зворотні зв'язок і самі пропозиції від роботодавця. Так.
Так. Можливо, трішечки більше розповісиш про вимоги до початківців в IT-компаніях, які умовно з якими ви співпрацюєте, або, можливо, загальні якісь на ринку праці, які зараз є в умовах війни. В умовах війни перше, це, мабуть, найбільш зараз актуальне, це стабільний інтернет. Це те, на що можуть, те, про що ми можемо забувати, але насправді про це уточнюють, наскільки людина буде продуктивна в плані виконання своїх робочих задач протягом дня. І це, здавалось би, дійсно таке банальне запитання, але воно грає свою роль при виборі кандидата і при його умовах роботи. Тобто вам потрібно, якщо ви десь працюєте в коворкінгу, або якщо у вас не вимикають світла, або якщо у вас є генератор, ви повинні про це говорити, тому що це є вашою конкурентною перевагою в плані вашої працездатності. Друге, це англійська мова, тому що дійсно, на жаль, в молодих спеціалістів в плані спеціалізації, тобто в тих спеціалістів, які почали розвиватися в певній спеціалізації, які тільки прийшли в IT, не завжди є файна англійська мова, тому що англійська більше вже використовується саме в IT, коли ми спілкуємося із міжнародними замовниками. Але якщо у вас дуже крута англійська мова на високому рівні, це теж є та конкурентна перевага, якою потрібно в першу чергу теж проговорювати на співбесіді, потрібно нею оперувати при продажах себе, на співбесіді. Ще файним є кейсові роботи. Тобто, якщо ви приймали участь в хакатонах, якщо у вас є тестові завдання, які ви виконували від свого лектора, якщо у вас є додаткові тестові завдання, до речі, теж рекомендую, не зупиняйтесь на одному тестовому завданні. Якщо в рамках курсів вам лектор надасть якесь завдання і ви зробите його успішно, попросіть у нього ще одне. Попросіть іще одне, ще одне, ще одне, і таким чином у вас уже в портфоліо буде не одне виконане тестове, а там певний проєкт практичний, а вже два. Уже більше, ніж у ваших теж студентів, колег по навчанню, більше, ніж в когось, хто теж шукає роботу на ринку із таким початковим досвідом. Про хакатони сказала, приймайте участь в різних волонтерських проєктах, тому що волонтерські проєкти в IT теж існують. То сайти для збору донатів, то потрібні люди, які можуть допомагати хакнути сайт там із доменами .ru, то ще якісь такі задачі, але тут теж можна долучатися і теж розвивати в цьому, і теж бути більш конкурентно здатним. Тому якщо фіналізувати, говоріть про кількість реалізованих кейсів, про рівень вашої англійської мови, про навички, які ви здобули в рамках навчання, і про умови роботи, в яких ви зараз перебуваєте, бо це дійсно наразі дуже актуальне питання. Так, насправді, я й пам'ятаю історію клієнта, коли він тільки пробував входити саме в сферу IT. Він починав з того, що допомагав там друзям робити сайти, якась певна така допомога була з їхнього боку. І так він собі якби робив практичний досвід, тому що розумів, що без цього якби не обійтись і потрібно якось заповнювати своє внутрішнє портфоліо. Так. Власне, і основною, можливо, такою навіть основоположним інструментом в пошуку роботи потрібно, власне, адаптоване резюме саме в IT-сферу, в яку ви хочете потрапити. І насправді я б тут, мабуть, дала коментарі стосовно важливості вказання бажаної посади, на яку подається кандидат. Можливо, саме в цій сфері, якщо ти мене правиш, дуже добре
відіграє саме роль summary, такого короткого блоку про себе, де людина може розказати умовно, додати трішки короткої мотивації про себе. Тобто тут ми зараз не говоримо про таке, як мотиваційний лист, він також є дуже корисним саме в цій сфері, коли людина перекваліфіковується, але більше про себе, про те, чому ви хочете зайняти дану посаду тощо. Тощо додати власне практичну роботу, навіть коли це були якісь завдання з курсів, якщо ви вважаєте умовно, що це не є якимось практичним досвідом, насправді це є. Тобто всі якісь домашні завдання, які досить виконані і на належному рівні, ви можете додавати чи в своє портфоліо, або додавати посилання в резюме. Тому, власне, більше оперувати на курсах, на освітніх програмах. У мене навіть траплялися випадки, коли я дивилася, що людина, умовно, не мала досвіду, але в своєму резюме вона вписала в досвіді саме проходження курсів. Тобто, як в форматі досвіду роботи, але саме досвід проходження курсів і домашні завдання, а як такого іншого досвіду взагалі не було. Чи наскільки є це насправді по стандартам створення резюме, коли досвідом роботи, власне, слугує проходження курсів. Тому що, насправді, на LinkedIn я бачила досить багато таких резюме людей, які опубліковували це на своїх сторінках. Можливо, це була якраз та людина, якій я це порекомендувала зробити, тому що я рекомендую це зробити. Бо насправді дуже важко знайти цей перший досвід і заповнити цю строчку work experience. Але чому не можна вважати досвідом роботи, якщо в рамках курсів у вас була не лише теоретична частина, а й практична частина? Тобто всі чомусь вважають, що work experience – це саме комерційний. Тобто досвід роботи – це саме комерційний, за який вам платять. Але є ще некомерційний. І некомерційний теж дуже важливий в рамках розвитку ваших навичок. Тому некомерційний досвід і той досвід, який ви здобуваєте на певних курсах, можна писати. Як я рекомендую заповнювати цю строчку по досвіду роботи, якщо у вас курси? Пишіть назву курсів, посилання на них і пишіть спеціалізацію, яку ви здобували. Там тестувальник, Java Developer, JavaScript, тобто Frontend Developer. Потім дуже коротко, основні якісь сильні сторони, що саме ви вивчали JavaScript, якісь фреймворки, бібліотеки, і далі можна ставити посилання на ваші проєкти. І круто ще й розписати їх коротенько, що в рамках даного навчання я реалізував два проєкти в напрямку там гемблінгу і в напрямку фінтеху, або блокчейну і в напрямку фінтеху. І дані курси можна подивитися за посиланнями тут-то і тут-то. І або GitHub направити, або вже дійсно портфоліо. І це дійсно круто, тому що таким чином вже не пуста ця сторінка, і вже можна ознайомитись із першими стартовими практичними проєктами. Власне, щодо мотиваційного листа, це також є, мабуть, основним таким інструментом, який потрібно писати під кожну компанію, коли ви перекваліфіковуєтеся. Тобто я також це раджу не тільки, коли ви перекваліфіковуєтеся в сферу IT, загалом, коли людина або не має досвіду в даній сфері, або вона шукає на якомусь етапі свого життя, шукає зовсім іншу різновиду роботу, варто писати мотиваційний лист. Тобто на такому етапі це вже показує вас як кандидата, який в якійсь мірі відрізняється від інших, тому що якщо не було вказано, умовно, в вакансії мотиваційного листа, а ви його написали, тобто це вже в якійсь мірі може звернути увагу рекрутера або HR-менеджера на вас як кандидата поміж інших. Насправді, я б тут, мабуть, порадила саме використовувати мову вакансії в своєму мотиваційному листі, тому що це досить важливо. І різні HR-менеджери, рекрутери там при складанні плану опису вакансій, вони притримуються різних таких сигналів там своїй команді, там наберемо свою команду цікаву людину, або ж менеджера супергероя наших проєктів. Тобто, якщо ви бачите, що тон вакансії дозволяє саме використати якусь
мову саме вакансії в своєму мотиваційному листі, тому, на мою думку, це навіть дуже добре спрацьовує, тобто, але теж потрібно дотримуватися цих меж, щоб не перегнути і не справити враження те, що людина може бути, наприклад, несерйозною. Ну і, власне, також дотримуватися просити про постійний зворотній зв'язок, тобто, що умовно не так з моєю кандидатурою, або, можливо, порадьте мені якісь ресурси, шляхи, там умовно, де мені можна підучити ту чи іншу технологію, або ж на що потрібно звернути увагу. Тому насправді часом клієнти не просять про зворотній зв'язок, але я вбачаю насправді в цьому дуже велику таку важливість. Так, можливо, ти маєш щось задати? Так, я, мабуть, тут ще хотіла додати, що важливо, що в мотиваційному листі додати якусь унікальну інформацію. Приведу приклад. Я шукаю зараз свою команду, бо за IT сейлс-менеджера. І один кандидат, коли він направляв своє резюме, він написав, що Вікторія, я дуже хочу там з вами познайомитись, тому що наш лектор, він вас знає, він про вас говорив, і він говорив, що у вас дуже класний продукт, хочу бути як Антон. І це дуже так цікаво, тому що я, звичайно, знаю цього лектора. Мені дуже сподобалось, що людина запам'ятала, що про вас IT говорили, що про мене говорили, що він зацікавився роботою саме в моїй команді, саме з моїм продуктом. І він написав дуже персоналізований мотиваційний лист. З позиції моїх клієнтів, коли я займалася дуже активно кар'єрним консалтингом, так само ми вибудовували дуже глибокі і персоналізовані мотиваційні листи. Наприклад, ми знаходили якусь статтю цього хайрінг-менеджера, тобто керівника команди, хто буде собі наймати, чи там проджект-менеджера, в яку командою шукають спеціаліста. І якщо, наприклад, була якась його стаття надовго, можна написати, що я зацікавилась вашою вакансією, або я згадала, що я читала статтю, де ви були автором, і ви розповідали про те, як ви підбираєте персонал, про те, як ви підбираєте в команду, про ваші цінності або про розробку продукту. І мені запам'яталось, що я зацікавилась цим підходом, і я там повністю з вами згодна, що потрібно дуже глибоко і далі можна говорити якісь свої думки, але такі. Таким чином людина прям відразу розуміє, що ой, як круто, уже ви в контексті того, хто ми за люди, хто я за спеціаліст, який буде співбесідувати, що ми за команда. Тому класно знаходити ці унікальні штуки. Не придумайте, а дійсно спробуйте загуглити про компанію, почитати якусь унікальну історію, навіть якщо ви напишете, що я почав вас моніторити і звернув увагу, що у вас уже більше 100 людей в команді, а я якраз хочу працювати у великій команді, тому що я працював в маленькій команді і розумію, як це важко працювати без процесів. Це теж окей, це показує вашу дуже зрозумілу і вже продуману мотивацію, що ага, людина усвідомлена, він хоче працювати у великій команді, значить, це наш кандидат. І плюс тут ще теж файно додати. Про що Настя говорила, саммарі – це дуже коротко про вас. Тобто мотиваційний лист ще класно додати про вас, але відштовхуючись від вакансії. Наприклад, якщо у вакансії написано, що ми шукаємо маркетолога, який 2 роки пропрацював на міжнародний ринок, тому круто написати таку вирізку із вашого саммарі, що я оце прочитав, а я працював раніше в продукті, який займається логістикою, і в мене були клієнти, які там в Німеччині, в Франції, Італії, Іспанії, тому в мене є досвід роботи з міжнародними клієнтами. Навіть якщо це не IT, це все рівно досвід із міжнародними клієнтами, розуміння їх менталітету і знання мови. Якщо написано, що дуже важливі навички зведення звітності і презентаційні навички, випишіть, що у мене в досвіді було 3 презентації на там аудиторію більше ніж 50 людей, і ці презентації я готувала самостійно, провівши аналіз там конкурентів і презентувавши все своїй команді. На основі цього аналізу ми розробили свою унікальну маркетинг-стратегію. Тобто додайте щось, що вимагає у вакансії, відштовхуючись від цього досвіду, навіть якщо це не IT-досвід, це все рівно ваш досвід, це ваші навички і сильні сторони.
Та я б тут також, мабуть, додала, як ти вважаєш, чи потрібно додавати там, наприклад, якісь посилання на статті власні додолу, або створити якусь власну таку рубрику в якійсь тематиці, яка тебе зацікавлює умовно, і почати про це писати. Тобто мені здається, що це досить важливо як такий елемент, і тоді рекрутер або HR-менеджер буде знати, що людина насправді дуже цікавиться в цій сфері, якось глибоко її вивчає. Навіть якщо умовно в неї не настільки, умовно, є тих стек технологій, якими вона може володіти, але вона насправді досить глибоко вивчає ту чи іншу тему. Так, так, погоджуюсь. Окей, власне, де зараз шукати роботу для фахівців в IT? Ми вже трішечки розкрили цю тему. Я, наприклад, зі свого боку можу додати про те, що ми тут цього не описали, але, наприклад, до війни досить такою великою увагою користувалися стартапи, хоча насправді я знайшла інформацію, що зараз це не надто такий хороший ресурс для того, щоб потрапити. Тобто, що це в умовах війни може бути трішки ризиком якимось певним, те, що людина умовно потрапляє в стартап. Чи це завжди умовно було таким ризиком? Так, було ризиком. Це завжди було ризиком, так. Насправді потрібно звертати, зі свого боку, я раджу звертати на офіційні сайти компанії, тобто пробувати інтегровуватися через стажування, програми стажування, які зараз рекомендують великі IT-компанії, українські, міжнародні, які пропонують, власне, програми стажування і таким чином інтегровують до себе в компанію нових фахівців. Власне, щодо LinkedIn, потрібно, мабуть, знаходити самостійно рекрутерів, HR-менеджерів, наскільки це може, типу, бути в такому потрібно, умовно, на твою думку, чи не може бути це занадто, якщо, наприклад, буде кандидат писати самостійно HR-менеджеру, чи не може бути це певною мірою, що кандидат може перегнути палку і сам напрошуватися до HR-менеджера, ну, особливо в LinkedIn. Чи як ти вбачаєш, умовно, грамотний пошук роботи в LinkedIn? Це я теж рекомендую робити, і це теж роблять мої студенти після того, як ми завершуємо лекцію. Вони пишуть мені: Вікторія, добрий вечір, ми щойно прослухали ваш вебінар, чи там я щойно прослухала ваш вебінар, хочу тримати зв'язок, і якщо там будуть вакансії, маякуйте мені. І це файно, тому що ми не втрачаємо цей зв'язок, і це дійсно і я рекомендую, і я дуже радію і пишаюсь тими кандидатами, які знаходять в собі сили, і вони задружуються із тією людиною, яка може бути їм корисною. Тобто, дійсно, в цьому є велика сила в плані подальшої потенційної майбутньої співпраці, тому що я залишаюсь в ринку, я залишаюсь рекрутером, я змінюю команди, але я завжди шукаю, єдине, що залишається незмінним, я завжди в пошуку спеціалістів. І тому, якщо я навіть через там рік вийду на ринок і буду шукати тестувальника, я буду шукати по своїх друзях, і коли я зайду на конкретну людину, і я побачу, що о, а він там був на вебінарі, о, а ми там здружені, о, а він мені писав, що типу я розпочинаю, і я слідкую за вашою LinkedIn-сторінкою, і хапаю за кожну вашу рекомендацію, і навіть LinkedIn-профайл підготував за вашою рекомендацією, я зрозумію, що, блін, класний спеціаліст. Ми вже там з ним комунікували, і він мені писав, маякну йому, запитаю, як у нього справи, запрошу його на бесіду, а можливо, він уже дійсно протягом цього року реалізував 3 проєкти, і він для мене буде найкращим спеціалістом, плюс я його вже і знаю. Тобто це найкращий, якщо він ще й файний по професії, і плюс у нас вже є певна історія взаємодії. Тому моя рекомендація – дійсно розвивати LinkedIn не як пасивний пошук роботи, а як активний пошук роботи. Добавляйтесь до рекрутерів, добавляйтесь до C-level, тобто C-level – це керівники компанії або керівники напрямків, бо вони теж виступають замовниками в пошуку спеціалістів собі в команди, і вони вибирають, і вони
фінально приймають рішення. Добавляєтесь до HR-ів, добавляєтесь до HRD, до рекрутинг лідів, пишіть їм привітальні якісь перші меседжі. Але насправді в LinkedIn вже давним-давно така... раніше, років 6 назад, рекомендували писати перші повідомлення, тому що LinkedIn не настільки був поширений, а зараз там такі потоки людей, що насправді немає і сенсу писати там перше повідомлення. Всі чудово розуміють, з якою ціллю ви додаєте людину. Але якщо ви зацікавились конкретною компанією, якщо ви зацікавились конкретною людиною, то краще написати цей персоналізований лист для того, щоб залишити вже слід комунікації на там, довгі роки. Ще таке запитання, що ти можеш взагалі сказати про аутсорсингові компанії, також продукт компанії. Я, досліджуючи знову цю тему, прочитала те, що після початку війни багато таких компаній почали скорочувати власних працівників, і надто вони не дуже зацікавлені в наймі такого персоналу. Ну, особливо зараз я говорю про початковий, тобто трені або джуніори, тобто що для багатьох компаній зараз ця історія закрита. Угу. Тут немає, чесно кажучи, великої різниці, чи аутсорсингова, чи продуктова компанія. Навіть на минулому тижні одна аутсорсингова компанія скоротила команду, тижнів три назад одна велика продуктова компанія скоротила команду. Тобто до сих пір продовжується скорочення команди і в аутсорсингових компаніях, і в продуктових компаніях. Надовго є список топ-50, і там можна теж подивитися по списку, наскільки вони скоротили людей, і є як великі аутсорсингові гравці, які поскорочували сотні людей, так і дійсно продуктові компанії. Тому і ті скорочують, але і ті продовжують наймати. В аутсорсингових компаніях дуже поширені різні стажування, те, що ти казала, інтершипи і програми навчання, і там власні курси. В продуктових компаніях менше. Такі програми існують лише в холдингах, тобто там такі як Genesis, наприклад, велика вже продуктова, прям велика продуктова компанія, яка має фінанси для того, щоб виділяти окремий напрямок, там освітній напрямок. І це теж класно, тому є представники і там круті для першої роботи. З приводу кількості вакансій, що аутсорсингові компанії зараз, за аутсорсинговими компаніями взагалі зараз трішки, я б сказала, біда, тому що для них а завжди важлива англійська мова, б а вони в них міжнародні клієнти, а міжнародні клієнти бояться працювати із людьми, які сидять без світла. Тому якщо ви будете претендувати на позицію, кажу, як є, що зараз відбувається, якщо ви будете претендувати на позицію в аутсорсинговій компанії, то може бути таке, що клієнт цієї аутсорсингової компанії буде запитувати, а звідки кандидат чи кандидатка, а вони за межами України чи в Україні, а в них є доступ до генератора чи немає доступу до генератора, і це буде оцією конкурентною перевагою вибору, бо більшість кандидатам відмовляють, які знаходяться в Україні, тому що зараз умови роботи і режим роботи дуже нестабільний. Хоча, я ж кажу, якщо за мене жити і там говорити про те, що у вас є кав'ярня під боком, де постійно є вода, світло, інтернет, і ви дійсно працюєте з 9 по 18, це добре. В продуктових компаніях вони в більшості працюють на локальний ринок в плані розвиток продуктів, R&D. Розробка продуктів відбувається в Україні, продажа теж може відбуватися в Україні, але і за міжнародним на міжнародний ринок. Але більшість менеджменту в Україні, тобто вони знаходяться тут, вони розуміють всі умови, і вони не настільки, звичайно, прискіпливі до того, щоб відбирати кандидатам там по умовам. Навіть дуже багато компаній продуктових вони познімали офіси в коворкінгах і своїх спеціалістів посадили в коворкінги і покупували собі генератори і активно працюють. Тобто в продуктових компаніях, я б сказала, що менше такого, але, звичайно, таке теж може зустрічатися. Ну і вакансії теж є.
Що говорити з приводу джуніорів, ну, молодих спеціалістів і свічерів, тих, хто перейшов з іншої спеціалізації? Ну, ми якраз зараз із Мінцифрою проводимо дослідження, вже закінчили і опрацьовуємо його по готовності компаній. І що ми побачили, що компанії в більшості дивляться на мотивацію. Тобто, якщо ви прийдете на співбесіду і скажете, що я вже сам знайшов кав'ярню, я вже там сама підбила чоловіка купити генератор. Тобто, ви самі собі зробили умови для активної роботи, це показує вашу мотивацію, і дійсно це таке прям дуже шалене бажання почати працювати. Друге, це розвиток спеціалізації, і це те, що я теж спостерігала на співбесідах. Приходить до мене, наприклад, 3 чи 5 джуніорів, один має лише курси, один має курси хакатон, другий має теж курси хакатон, а третій має курси хакатон, якісь свої проєкти, тестові завдання в рамках навчання, тестові завдання після співбесід. І, звичайно, що цей останній мені здасться більш таким пробивним в плані того, що він хоче, він себе розвиває і він сам знаходить можливості, не очікує можливості, а сам для себе створює ці можливості. Тому я знаю, що якщо він прийде в компанію, він буде розвиватись як ніхто, тому що він не злізе з шиї нашого хайрінг-менеджера, допоки не зрозуміє якусь штуку, він сам піде прогуглить і прийде із запропонованими варіантами. Тобто він автономний спеціаліст. Оцю автономність і мотивацію – це перше, що шукають у молодих талантах. Ну, насправді, я ще додала таку соціальну мережу, як Upwork. Ну, це більше як фрілансова біржа, і де люди взаємодіють безпосередньо. Ваші клієнти стають вашими роботодавцями, так, якщо більше сказати в такій формі. Але я, наприклад, досліджувала цю тему і дивилася, що багато людей, власне, починають з фрілансу також, щоб якийсь здобути певний практичний досвід, шукають замовлення, беруться, можливо, не за таку, робити це замовлення не за таку велику заробітну платню, але, можливо, на якихось, або взагалі на безкоштовних умовах, і так само, як ти сказала, можливо, доєднуватися до волонтерських проєктів, де потрібні спеціалісти різних рівнів, умовно, наприклад, готові також взяти початкового рівня, але таким чином можна і здобути професійний досвід. Так, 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 так. Я ще доповню нашу платформу Freelance.ua, там де теж можна знаходити замовлення. До речі, на OLX теж можна знаходити замовлення в напрямку девелопменту. Там теж шукають розробників, верстальщиків, контентщиків, SMM-щиків. Тобто тут найголовніше, як ми з тобою сказали на початку, дійсно користуватись різними можливостями. Єдине, що потрібно, мабуть, краще промоніторити саме фріланс-біржі, тобто впевнитися, тому що, ну, зазвичай, типу, OLX не завжди може пропонувати хороші, там, умовно, що є ризик того, що людина може, умовно, чи не дати заробітну платню, ну, тобто, потрібно краще, мабуть, промоніторити якісь або ті біржі, які є загальновідомими і, в принципі, де є фахівці різних рівнів. Ну, тут потрібно ще моніторити замовника. Ну, власне, ми додали ще про ресурси пошуку роботи, тут про загальні, які можуть бути більше про сайти, додали загальні такі, як Доу, вакансії, Джині, це, мабуть, найпопулярніші ресурси, платформи, де шукають роботу IT-фахівці. Також поділили на те, що можна шукати роботу в Телеграмі, насправді тут не всі ресурси могли б влізти, тому що їх є насправді безмежна кількість, але якщо це працює в Телеграмі, коли ви додаєтеся в один канал, вам можуть рекомендувати дайджест вакансій інші канали, тому насправді тут можна підшуковувати. Також ви додали і свою платформу «База IT», можеш трішечки розказати про неї, як вона саме функціонує в напрямку пошуку роботи, як шукач роботи може користуватися цією платформою.
Так, звичайно, ми на цій платформі більше на стороні кандидата для того, щоб допомогти йому зробити таке дуже повноцінне і круте портфоліо, яке зацікавить потенційного працедавця. Тому ми дуже запарюємося над тим, щоб розробити сторінку кандидата дуже повною, але легкою для заповнення. Зараз ми розробляємо другу версію, яка буде прям максимально крута, але наша ціль – допомогти кандидатові презентувати свої сильні сторони і знайти компанію по його ключовим критеріям. Тобто тільки на базі IT можна дійсно знайти продуктову компанію, яка працює в напрямку фінтех і там локалізується в Україні, тому що дуже слабка англійська мова. Тобто в нас дуже розвинені різні ці критерії по працедавцям і по кандидатові так само. Так само може по різним критеріям, важливим для неї, знайти кандидата і запросити в компанію, і таким чином відбувається більш релевантний пошук. І ми вибираємо саме те, що нам до душі, саме те, де ми і з ким ми хочемо працювати. Тому ми в цьому напрямку вже дуже давно, в мене 9 років рекрутинг сфері, і я її обожнюю, люблю, і зараз більше люблю з позиції кандидатів в плані того, щоб допомагати їм розвиватися в сфері IT і розвивати свої сильні сторони і відштовхуватись від пошуку майбутньої спеціалізації, орієнтуючись на свої сильні сторони і експертизу, яку вони вже мають. І про це база IT. Клас, Віко. Дякую за твою присутність в нас сьогодні на вебінарі. Також ви можете звертатися до наших консультантів з пошуку роботи безпосередньо, які можуть допомогти з складанням резюме, прояснити про ринок праці, який зараз існує в умовах війни, і, власне, де краще знайти свою професійну діяльність. Тому дякую тобі за сьогоднішній вебінар. Я думаю, ми можемо закінчувати. Да, дякую, що позвали, і всім класної роботи.